Друзі, я хочу сьогодні, проповідувати. Тема така. Рішення, яке змінює все. Рішення, яке змінює все. Хто з вас колись намагався щось змінити в своєму житті? Неважливо, будь то там, я не знаю, харчування, можливо, здоров'я, можливо, сім'я, можливо, там фінанси, чи ще щось, спорт, я не знаю. Хтось пробував колись робити це? І хто пам'ятає, яким було саме необачне рішення відносно цих перемін? Знаєте, є такі слова, кожен з нас, мабуть, що говорив, я почну з понеділка. Ви знаєте, оце рішення почати щось з понеділка, це рішення, я хочу сказати, яке не змінює нічого. От абсолютно нічого воно не змінює. Чому? Тому що це рішення, друзі, воно не є нічим підкріплене. Це є рішення, яке, ну знаєте, воно таке профанація. Тобто це рішення, яке ми просто сказали, яке ми просто озвучили його, яке ми просто промовили в голос і все. І на цьому все закінчується. Але, друзі, я вірю, я знаю, що в житті є, дійсно є рішення, які змінюють багато чого. Ось саме про такі рішення я б хотів сьогодні, одне рішення я б хотів сьогодні поговорити. Давайте згадаємо, минулого разу ми цитували, ми брали це місце з Біблії. Євангелія від Луки, 9 розділ, 62 вірш. Я вірю, що трохи пізніше, згодом трохи включать, коли світло, ми будемо бачити все це на екрані, але потім, поки що, давайте відкривайте свої там телефони, в кого є бумажні, паперові біблії, відкривайте їх також, друзі, і давайте будемо з вами занурюватись знову у світ Слова Божого. Немає на екрані, але є в тебе в смартфоні. Непогано? Ну, непогано, слава Богу. Дякую, до речі, Аня і Глеб, дякую. Глеб прямо сьогодні в чаті, він розписав, перша пісня слова, друга пісня слова, третя пісня слова. Алілуя. Хто хоче, той знайде вихід, да? А хто не хоче, той не знайде навіть, що робити, не знає, що робити. І так, Євангеліє від Луки 9,62. Ісус же промовив до нього, ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Друзі, хочу ще раз наголосити. Я просто хочу зараз, щоб ви мене от почули і все. Людина, яка знаходить оту дорогоцінну перлину, жемчужина російською, перлину, хто пам'ятає, що Бог сказав, що багата людина, яка знаходить перлину, вона йде і продає все, що в неї є, для того, щоб отримати цю перлину. І цю перлину Бог називає, як Євангеліє, він каже, це є царство Боже. Правильно? Це є прообраз царства Божого. Це є приклад. Це є такий візуальний приклад царства Божого. Він каже, все це, решту він готовий віддати заради того, щоб отримати цю перлину. І ось, він має цю перлину. Він отримав цю перлину. Друзі, кожен з нас сьогодні, кожен з нас, хто прийняв Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, сьогодні в нашому серці є ця перлина. Саме ця перлина, саме розуміння, саме усвідомлення, бачення, відчуття цієї перлини і її впливу на наше життя, воно почало коригувати наші відносини, воно почало коригувати наше життя, воно почало коригувати наші цінності, так чи ні? Воно коригує нас. Хто з вас інколи, коли ви щось так вчинили, неправильно, ви відчуваєте всередині якийсь сум, якийсь біль, якесь відчуття того, що треба піти і щось там відновити? В кого таке буває? Друзі, це є запорука, це є ознака, одна з ознак Духа Святого, одна з ознак присутності Царства Божого в нашому серці. Воно починає впливати на наше життя. Але, дивіться, на цьому шляху, як ми говорили минулого разу, є така мить. Друзі, є мить, коли ми, маючи цю перлину в своєму житті, маючи цю цінність в своєму житті, однієї миті ми приходимо до усвідомлення того, що це настільки дорогоцінно, що я хочу робити щось разом із цією перлиною. І ось це бажання, друзі, воно називається служіння. Тобто рішення, бажання, крок вперед, коли я приймаю рішення не просто мати це, а я приймаю рішення разом із цим співпрацювати. Ви знаєте, от так от вийшло в нашому житті, що в нас є два сини. Одному Ілюші 22 роки, Артурчику ще 6 років. І знаєте, от це дивне, це трохи таке, дивне відчуття, тому що з Артурчиком зараз ми не співпрацюємо ще. Знаєте, ми з ним ще його вчимо. Ми піклуємось про нього, ми годуємо його. Ну от ми просто зараз цінимо як ту перлину, яка в нашому житті є. Тобто для нього можна сказати, в принципі, можна сказати все. Все начебто для нього. Тобто ми його годуємо, ми йому готуємо, дружина йому там, мама йому там пре, мама йому там прасує, якщо треба, мама робить все, що треба, правильно, до нього.
А ось з Ілюшей, я пам'ятаю, як йому виповнився 21 рік, ми сиділи з ним, спілкувалися, я сказав, Ілюша, з цієї миті, ну, з цього дня народження, звичайно, що це ми готували його для цього, але я сказав, з цього дня народження, ти маєш розуміти, ми маємо навчитись з тобою співпрацювати. Слухайте уважно, не ми піклуємось про тебе, а ми співпрацюємо разом із тобою. І, друзі, я вам хочу сказати, це трохи дивна річ, бо на цьому шляху тобі доведеться не просто сказати «молчи, сопля». Ну, вибачте, але іноді відчуття, ну, іноді в батьків, отаке я усвідомлено, ну, ти ж моя донька, ти ж мій син, ти ж маленький, ти ж нічого не розумієш. Я ж завжди, ось я ж завжди, ти ж маєш мене слухатись. Ні, друзі. Це до певного віку, це до певної миті. Але коли дитина, вона переступає цю межу, вікову межу, за тим має бути рішення, має відбутися рішення, коли ти кажеш, не обов'язково це 21 рік, для когось це може бути 16, для когось це може іноді бути і 43, вибачте. І таке іноді буває, на превеликий жаль. Але воно має відбутися, бо якщо цього не відбудеться, друзі, то немає розвитку. Хто розуміє, що дитина, про яку завжди тільки піклуються батьки, вона ніколи не доросліше? Хто розуміє про це? Вона ніколи не подорослішає. Так само і Бог, друзі. Він приходить в наше життя, немов та перлина. Він приходить для того, щоб збагатити нас, змінити нашу сутність, змінити все, що є всередині нас. Але він в цій зміні, він підводить кожного з нас до тієї миті, коли ми маємо прийняти рішення служити йому. Бо насправді метою присутності Царства Божого в житті кожного з нас є служіння. Бог, він прийшов в наше життя не для того, щоб просто, знаєте, ми сиділи і сказали, ой, Господи, як же ж мені класно зараз, ти є в моєму житті. Це до певної, ну, до певного віку, це до певної мети, це до певної досягнення, до певного якогось рівня, але потім Бог хоче чогось іншого. Пам'ятаєте, я точно не пам'ятаю, це, здається, в Римлянах написано, що кожен з нас до певного часу ми довірені наставникам. Для чого? Для того, щоб ми зростали, а потім Бог хоче, щоб ми стали, кожен, кого навчають, він хоче, щоб він став сином. Що таке стати сином? Це увійти в служіння. Хто мені скаже, до якого віку, в якому віці Христос увійшов в своє повне служіння? 30 років. Але чи був він до 30 років? Чи був він Христом? Чи був він сином Божим до 30 років? Так, друзі, але це був період його зростання. Це був період, коли Господь його зрощував для того, щоб ввести його в це служіння. І ось, друзі, кожного з нас Господь, він зрощує для того, щоб ми увійшли в те служіння. Але коли ми входимо в те служіння, дивіться ще раз, що він говорить в цьому місці з Біблії, 9.62. Тут написано, кожен, ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга, це про тих, хто прийняв рішення служити. Він каже, а при цьому озирається назад, не надається до Царства Божого. Друзі, послухайте, звичайно, є такі люди, я не знаю, вибачте, це слово українською буде, є багато віруючих, які намагаються пропетляти. Вони намагаються, знаєте, прожити так життя, начебто я з Богом, але служити не буду. Хочу вам сказати, чи можливо так прожити? В принципі, послухайте, можливо, але дуже важко. Але дуже важко. Скажу вам чому. Хто пам'ятає оту мить, коли ви народилися згори? Хто пам'ятає той день, можливо, той час, коли ви тільки зустрілися з Христом? Він, Дух Святий, увійшов у ваше серце. Скажіть, будь ласка, хто вас дратував тоді? Ніхто і ніщо. Абсолютно. Друзі, ми абсолютно, нам було абсолютно все одно, що відбувається навколо. Нам було так класно. Знаєте, я вчора спілкувався з одним чоловіком, який, ну, колись він був в церкві, і він сказав, ти знаєш, я служив, і я був в церкві 7,5 днів на тиждень. Знаєте, чому кажу з половиною, да? Ну, він майже весь час. Він каже, у мене не було жодної вільної миті, я був весь в церкві. І мені було так класно, так гарно, так добре. Аж до тієї миті, він каже, коли я трохи не підріс, і я не почав розмірковувати над тим, ну, я ж не можу так, мені треба мій вільний час зараз. І потім він так, знаєте, розмірковуючи, день за днем, він дійшов до миті, коли він сказав, вибач, церква, але ти зайва в моєму житті. Ти займаєш дуже багато часу мого життя. Я не хочу віддавати тобі моє життя. Друзі, чому так відбулося? Тому що якщо людина
яка зростає в Бозі, одного дня не покладе свою руку на цей плуг і не піде працювати разом із Богом, хочу вам сказати, її почнуть дратувати всі, хто знаходиться навколо неї. Їй почне здаватися, що ця церква не така вже її любляча, що ці люди, вони не завжди про мене думають, не завжди про мене дбають, не завжди мене люблять, не завжди те. Знаєте, друзі, я вам хочу сказати, це є проблема. Це велика проблема. Саме тому Бог, він застерігає нас, він каже, що ніхто з тих, друзі, хто кладе свою руку на плуг і потім назад озирається, не надається до Царства Божого. Так я вам хочу сказати, друзі, це про тих, хто поклав свою руку на плуг. Ви уявляєте собі, яка є небезпека не надатись до Царства Божого в тих, хто до цього навіть не доходить, У тих, хто навіть до цього взагалі не доходить. Тому я б хотів сьогодні говорити, друзі, що в християнстві є два таких узагальнених важливих стана. Перший стан, він звучить наступним чином. Бог для мене. Бог для мене. Якщо я запитаю вас зараз, скажіть мені, будь ласка, що Бог зробив для кожного з нас? Хто мені може сказати, що Бог зробив для нас? Він що? Він навчив нас. Далі що? Врятував нас. Ще що? Зцілив, звільнив, помер на хресті, благословив, що ще? Змінив, що ще? Допомагає, береже. Слухайте, так можна поему написати. Можна Іліаду номер 2. Ну зараз просто кожен з нас, ми сказали і все. Ми всі знаємо, друзі, що Бог має зробити або зробив для нас, для мене. Але є другий стан життя. Другий стан життя християнина звучить, друзі, наступним чином. Я для Бога. І ось тут в нас, ви знаєте, не дуже багато варіантів у людей знаходиться. А що я для Бога? От давайте, а що я можу для Бога? Я можу його благословити? Як? Коли в нього все є. Коли він мене, до речі, благословляє. Я можу його звільнити? Я можу його зцілити? Друзі, а що я можу для Бога взагалі? Ось де знаходиться, в чому проявляється цей стан, коли я тепер для Бога? Любити його? Ну, вибачайте, я можу його любити, дійсно, і це правда. Але я можу любити навіть тому, що він спочатку полюбив мене. Ну, правда ж? Що я можу для Бога? Ви знаєте, друзі, є багато речей, які ми знаходимо в Біблії, але не дуже часто ми в Біблії шукаємо, що я можу зробити для нього. І насправді, я вам хочу сказати, є не дуже багато факторів, але є один фактор найважливіший. Ми можемо для нього жити, тобто служити. Ми можемо для нього жити, тобто служити. Це єдина річ, друзі, яку ми можемо віддати. І ось, хочу сказати, ось перехід від стану, коли він для мене, і я починаю жити для нього, перехід з одного стану в інший, друзі, він і є миттю того рішення, яке дійсно змінює все. Я хочу про це сьогодні говорити, я хочу вам це сьогодні показати, і я хочу, щоб ми над цим з вами на протязі наступного тижня розмірковували. Одразу хочу сказати, що кожен з цих станів, він разюче відрізняється один від одного. Ви знаєте, як температура зараз на екваторі і температура на, я не знаю, північному полюсі. Хто розуміє, що вони різні? Вони завжди різні. Так само, друзі, відрізняється стан, коли ти живеш і Бог для тебе, від того стану, коли ти починаєш жити для нього. Ось ці стани, вони, ще раз кажу, вони дійсно різні. Так от, давайте прочитаємо зараз разом. Перше послання до Івана, 3 розділ, 16 по 18 вірші будемо читати. 1 Івана, 3, 16 по 18 вірші. І так, ми з того познали любов, що душу свою він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. Хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою.
Що ми бачимо, друзі, в цьому вірші, в цих трьох віршах? Що ми бачимо в цьому місці з Біблії? Ми бачимо насамперед те, що ви сказали, друзі, ми бачимо вияв Божої любові. Знаєте, є багато людей, які кажуть, ну я не вірю, я не знаю, я не відчуваю, що Бог мене любить. Послухайте, друзі, Бог не має, він не мусить, в нього немає потреби або немає більше зобов'язання виявляти свою любов, аніж те, що відбулося на Голгофському хресті. Хтось нас не хоче сказати амінь? Що відбулося на Голгофському хресті? Батько Небесний в своїй величезній любові, він дозволив, він віддав, він всередині свого серця прийняв рішення, що я віддаю свого найулюбленішого сина. Ісус Христос, Син Божий, він приймає рішення також, своє власне рішення. Від любові він каже, я помру за цих людей. І Дух Святий, який полишив його там на хресті, пам'ятаєте, коли він сказав, все, звершилося, все, зроблено. Всю мить Дух Святий, він полишив його тіло. Друзі, це був, ну це, знаєте, це було розлучення, це було найважче розлучення. Це було найважче відчувати Духу Святому, Духові Святому і Ісусу Христу на хресті, коли Дух Святий полишив його, бо мала померти його чоловіча природа, людська природа мала померти на хресті. Тому Ісус, він помер на хресті як людина. Так от, друзі, Бог, він виявив свою любов, він проявив, він дав нам приклад Божої любові. Ви знаєте, я завжди замислювався над однією річчю в житті. Чому Бог, який не завжди відповідає на прохання і молитву людей, завжди розраховує на кожного з цих людей? Ви ніколи над цим не замислювалися? І ще раз давайте скажу вам. Чому Бог, який чомусь... Хто з вас молився колись Богу, просив про щось? В кого було таке, відбувалося таке, що ви не отримали відповідь, саме ту, яку ви очікували від Бога? Бувало таке? Але, проте, Бог, який почув вашу молитву і не дав ту відповідь, яку ви очікували, тим не менш він все одно розраховує на вас. Чому? Тому що, друзі, послухайте, Бог у відносинах з своїми дітьми, він не керується молитвами, на які він відповів. Він керується єдиною річчю, тим, що ми читаємо в Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Бо так Бог полюбив цей світ, що він зробив? Що віддав свого однородного сина. Бог керується лише цим. Тобто він кладе на важіль, він кладе на ваги. З одного боку він кладе любов в тому, яка проявилась в тому, що він віддав свого однородного сина. Він каже, оце є найвищий прояв любові. Я віддав. І Біблія, тут ми читаємо, ще раз давайте прочитаємо, що тут написано. Ми пізнали любов, що душу свою поклав був він за нас. Ми пізнали любов, тобто ми прийняли цю любов, ми отримали, ми відчули, ми зрозуміли, ми усвідомили, ми побачили, ми були вражені цією любов'ю настільки, друзі, що ми сказали, оце і є любов. Давайте наведу вам приклад. Скажіть, будь ласка, як зрозуміти, що дружина кохає чоловіка або чоловік кохає дружину? Як це зрозуміти? Правда? Тобто, якщо ми хочемо знайти приклад любові, ми маємо звернутися до Євангелія від Івана 3:16. Ви знаєте, навіть коли ми проводимо урок анатомії шлюбу, ми говоримо про те, як відрізнити там любов, закоханість і так далі. Ми говоримо їм, наводимо їм приклад. Скажіть, будь ласка, точніше, на уроці цінності. Я їм кажу, яку б любов ви хотіли відчути від свого чоловіка або від своєї дружини? І знаєте, вони починають всі, я хочу, щоб вона про мене піклувалась. Я хочу там, щоб він мені давав гроші. Я хочу там те і те і те. Послухайте, я кажу, окей. Тобто, якщо він вам віддасть всі свої гроші і буде ходити, вибачте, наліво, ви будете вважати, що він вас любить? Ні. Я кажу, так що ви, що, який образ любові, який приклад любові вам треба? А вони не мають цього прикладу. Я кажу, окей, знаєте чому? Тому що любов – це є духовна цінність. Що це означає? Що таке духовна цінність? Це приклад, друзі, або це планка, яку встановлено кимось, і ми не можемо цього змінити. Я кажу, яку любов ви хочете? Я їм починаю цитувати це Євангеліє від Івана 3:16, що Бог віддав свого однородного сина. Я кажу, ви зрозумієте, він віддав все. Ви хочете таку любов в своїй сім'ї? О, да, ми саме таку любов хочемо. Я кажу, о, бачите? Тобто в цій любові ми бачимо приклад, ми отримуємо приклад любові. Скажіть, будь ласка, чи достатньо цієї любові для того, щоб задовольнити будь-які потреби в нашому житті?
Чи достатньо цієї любові, друзі, для того, щоб ти відчувши цю любов, ти сказав: Боже, мені достатньо, я хочу змінюватись, я хочу змінитись, я хочу, друзі, я хочу, Боже, щоб моє життя зараз стало іншим. Чи достатньо цієї любові? Хочу сказати, саме так відбувається, до речі, наше духовне спасіння. Ми приймаємо цю любов, ми приймаємо те, що Христос на хресті, Він помер за нас. Амінь? О, так от, приймаючи цю любов, дивіться, Бог далі, що Він говорить? Ми пізнали любов, що душу свою поклав, був Він за нас. І далі Він говорить, і Він не зупиняється на цьому, тобто Він не каже, і все, окей. І переходить до іншої думки. Ні. Далі Він говорить, і відчувши цю любов, що написано там? Ми мусимо класти так само душі свої за братів. Скажіть, будь ласка, що рухало Богом, коли Він поклав своє життя за кожного з нас? Любов. Що має рухати твоїм серцем, щоб ти прийняв це рішення, щоб ти зробив цей крок, переступив і сказав, тепер і я буду покладати своє життя? Любов. Друзі, лише любов, вона веде нас до цього рішення. І лише любов, вона приводить до того, що ми приймаємо і потім стоїмо в цьому рішенні. Послухайте, друзі, навіть перше посилання до Коринтян, 13 розділ, хто мені нагадає? Апостол Павло, пам'ятаєте, спочатку він каже, навіть якщо ти можеш всіх зцілити, навіть якщо ти можеш всіх благословити, навіть якщо ти маєш всі пророцтва цього миру, але не маєш чого? Любові, то хто ти є? Тобто він каже, якщо ти робиш всі добрі справи цього світу, але ти не робиш тому, що всередині тебе переповнює, тебе сповнює, переповнює любов Божа, він каже, це не має жодного сенсу. Друзі, чому люди інколи вважають, що служіння Богу це є якась примуса? Це якийсь примус, а? Тому що вони не мають любові. З одного боку, вони її не відчувають, вони її не приймають. Якщо б вони дійсно приймали, далі він говорить, ми мусимо. Тобто, якщо ти дійсно приймаєш любов, послухайте, це, до речі, слушне зауваження, послухайте зараз. Ви знаєте, в кого є діти? Неповнолітні. Ви любите своїх дітей? Що ви їм даєте? І це є найбільша помилка. Послухайте уважно. Проблема в чому? Ми підсвідомо хочемо вірити, що якщо я даю своїй дитині все, що я можу їй дати, що потім моя дитина одного дня подорослішає і почне віддавати. Не нам, просто віддавати. Але що показує реальність? Не віддають. Ми бачимо проблему, друзі. Саме тому, ще раз хочу сказати, послухайте, але правильно, слушно, до речі, сказала пастор Валя, ми віддаємо, але не все. Тому що, друзі, єдиний приклад любові, ідеальної, абсолютної, перфектної любові, знаєте, що це? Це є любов Ісуса Христа. Любов, яку ми бачимо, Божа любов, яку ми отримали. Ще раз кажу, тут написано прості слова. Любов пізнали ми. Пізнали. Пізнання любові відбувається в тому, що ми глибоко усвідомлюємо, що Христос віддав своє життя. Послухайте, ми здатні віддавати рівно настільки, наскільки ми зрозуміли, що Бог віддав за нас. Я хочу сказати ще раз, послухайте, уважна річ. Уважно послухайте зараз, тому що, Боже мій, я б краще перейшов зараз ще на іншу мову, бо поки що мені так складно. Навіть не уявляєте, в тебе всередині все так, знаєте, стискається в тисячі три разів, і ти маєш сказати тим, як ти не можеш сказати. Але можна змінити все це. Амінь, вірю. Хай Господь допоможе. Так от, друзі, пізнали любов. Що це означає? Пізнати любов – це означає відкрити для себе глибину цієї любові. Відкрити її для себе. Яким чином ми розуміємо, що ми її відкрили? Послухайте, єдиний індикатор цього розуміння є – коли ти починаєш добровільно від серця служити іншим. Якщо в тебе не виникає взагалі цієї думки, цього бажання і цього рішення, ти не пізнаєш любов Божу. Тобто ти десь застряг на півшляху. Ти трошки прийняв, трохи хапанув, і все. І на цьому скінчилося. Ти не приймаєш її далі. Бо ще раз хочу сказати, Біблія в іншому місці говорить, що любов Божа спонукає нас
спонукає. Що таке спонукає? Тобто вона, можна сказати, виштовхує нас. Якщо ти дійсно відкриваєш для себе, пізнаєш Божу любов, вона виштовхує тебе. Ти не можеш сказати, ну, я вважаю, що я ще не готовий. Ну, тоді, ну, можливо, ти не готовий. Але це не тому, що ти не готовий, це тому, що тобі треба пізнавати цю любов. Ти маєш її пізнати, ти маєш відкрити її для себе. Ти маєш своє серце відкривати настільки, щоб оце рішення, воно йшло в твоєму житті. І знаєте, я хочу сьогодні допомогти, можливо, кожному з нас дійсно підійти до цього рішення. Ви знаєте, є деякі речі, до яких ми, ну, досить, я скажу так, серйозно відносимось. Чоловіки, я вважаю, що в нашій церкві дійсно чоловіки, вони серйозно відносяться до забезпечення своєї сім'ї. Я знаю, що в нашій церкві також жінки, ви серйозно відноситесь до виховання, до любові, до піклування про своїх дітей. І це дуже важливо, правда? Ну, це важливо. Але я хочу, щоб як діти Божі, насамперед, друзі, ми підійшли так само відповідально до того рішення, щоб, ще раз хочу сказати, не жити тим, що Бог робить для мене, а щоб я почав жити тим, що я можу робити тепер для нього. Друзі, ще раз хочу сказати, це є ознака, це є певний індикатор зростання, це є певний індикатор зрілості духовної для кожного християнина. Якщо ти не підійшов до цієї миті, коли ти не будеш служити, я вам хочу сказати, це є величезна проблема. Знаєте, якось я... Давайте таке маленьке відступлення, щоб трохи так перемкнути, переключити це. Я пам'ятаю, ми якось з дружиною розмовляли, що якщо, от просто, що якщо? Якщо б, наприклад, відбулося щось, і ми мали переїхати, наприклад, в іншу країну, що б ми робили? От чесно вам говорю, що б ми робили? Якщо чесно кажуть, так відверто говорячи, я б, мабуть, що, ну, скоріш за все, я б не починав знову церкву, бо я хочу сказати, це дуже, ну, енергозатратно. Дуже, повірте мені, дуже енергозатратно, особливо, якщо ти починаєш церкву з нуля, якщо ти починаєш її з людьми, дійсно, які потребують піклування, це дуже. Але ми говорили з дружиною, щонайменше, ну, як мінімум, ми точно почали б домашню групу. І навіть якби мені було б 65, 75, можливо 80, я б не почав просто ходити до церкви і сидіти там. Я не можу, друзі, бо моє усвідомлення, розуміння Божої любові не дає мені, не залишає мені шансу, щоб я просто прийшов в церкву, сів і сидів і щось просто слухав і все. І потім від суботи до суботи нічого не робив більше. Я не уявляю собі, як це можливо. Тобто я не уявляю собі прийняти всю велич Божої любові і потім сказати «Окей, дякую» і пішов займатися своїми справами. Ви розумієте, друзі, так не може бути, так не відбувається. Саме про це, дивіться, давайте ще раз я вам прочитаю, про що говориться місце з Біблії. 1 Івана 3,16, 18. «Ми з того пізнали любов, що душу свою поклав був за нас Він». Послухайте, друзі, глибину цих слів. Він каже, ми пізнали з цього, ми побачили приклад любові, справжньої любові, такої, якого вона має бути. Ми побачили, далі він каже, і ми мусимо. Слухайте уважно, він використовує просте слово, мусимо. Що означає мусимо? Мусимо означає, що в тебе немає іншого напрямку. Я не скажу вибору. В тебе немає іншого напрямку. Не відкриваються інші двері, виходячи з цього усвідомлення, що він поклав за тебе свою душу, інакшим як класти душі за братів. І далі він наводить приклад. Хто має достаток в світі? Скажіть, будь ласка, у Христі чи отримали ми достаток? Ми отримали, навіть якщо у вас, можливо, цього сьогодні не вистачає. Можливо, у вас не вистачає сім'ї. Можливо, у вас сьогодні не вистачає фінансів. Можливо, у вас сьогодні не вистачає якихось можливостей. Можливо, ніхто не каже. Але, друзі, ми маємо достаток. Повірте, коли ми прокидаємось вранці, в нас є радість. Кого є радість в серці? Любов Божа. Ми її відчуваємо. В нас є достаток. І він каже, хто має достаток в цьому світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього. Яким чином ми зачиняємо серце, коли ми просто проходимо повз? Коли наше серце не реагує на цю людину? Коли наше серце не реагує на проблему, з якою стикається ця людина? Що є служіння, друзі? Це вирішувати проблеми.
Простими словами, це вирішувати проблеми. Якщо моє серце не здригається від Божої любові, друзі, мені треба повертатися туди знову і знову. Мені треба прийти і сказати: Господи, відкрийся мені, дай мені зрозуміти, що саме відбулося на Голгофському хресті. Я маю це усвідомити, друзі. І це має спонукати мене. Тобто в мене не має бути іншого виходу. В мене не має бути іншого вибору, аніж як служити Богові. Можливо, хтось зараз каже: пастор, ну знову ви нас рухаєте, знову ви штовхаєте. Я не штовхаю вас, друзі, чесно кажучи, я не штовхаю. Я просто хочу, щоб кожен з нас, ми замислились. Я скажу вам відверто від себе, ну, про себе. Оце місце з Біблії, 1 Івана 3,16, 1 Івана, перше послання до Івана, це те, що змінило мене абсолютно, повністю. Коли я зрозумів, наскільки Бог мене любить, в мене було тільки одне питання: що я можу зробити тепер? Ви знаєте, я думаю, що це адекватна, здорова реакція на сприйняття любові. Хочу вам сказати, якщо в тебе реакція на любов така, що: о, а мені можна ще оце? Пам'ятаєте, хто пам'ятає казку Пушкіна про старика і старуху і золоту рибку? Він дав те, що вона просила. Вона дала їм те, що вона просила. І яка була реакція старухи? О, а можна ще це? Ще раз дають те, що попросили. О, а можна ще оце? Послухайте, це не є здорова, це не є адекватна реакція, друзі, на відносини. Це не є адекватна реакція на любов, на те, що тобі щось дали. Адекватною реакцією, здоровою реакцією на любов має бути бажання віддавати. Тому ми про це і проповідуємо зараз, друзі. Тому ми про це і говоримо. Я ще раз хочу сказати, хтось каже: так що, зі мною щось не так? Ні, з тобою все так, ти просто егоїст. Якось одна людина, філолог, розбирала цю історію про старика-старуху і золоту рубку. Вона каже: послухайте, це не історія любові, це не історія дива, це не історія нічого, це історія нарциса. Нарциса в кубі, якому потрібно, який бачив лише себе. Старуха бачила себе, лише себе в сім'ї. Вона бачила лише себе в благословіннях. Вона всюди бачила лише себе. Друзі, це є проблема. І Бог, Він хоче зцілити нас від неї. Скажіть, будь ласка, наскільки Отець Небесний відпустив Сина, коли Він послав Його на землю? Наскільки? На який період Він відпустив Сина свого? Навіки. Він сказав: я віддаю тебе. Те, що він повернувся, друзі, це є принцип, який працює. Все, що ти відпускаєш по водах, повертатиметься до тебе. Це є принцип Божий. Все, що ти сієш, ти пожинаєш. Так само, друзі, я хочу вам сказати, любов, коли ти сієш любов, вона завжди до тебе повертатиметься. Але я спеціально не хотів цього зараз говорити, щоб, знаєте, ніхто не почав сіяти служіння через те, що воно може до тебе повернутися якимось благословінням. Ні, друзі, так, воно повертається, але не треба цього робити задля цього. Єдина умова, через яку ми маємо починати служіння, усвідомлення Божої любові, величі Божої любові для кожного з нас, яка прийшла в наше життя. Подивись на цю любов, ти маєш побачити цю любов. Ти маєш дійсно побачити цю любов. Ви знаєте, хто пам'ятає, коли ви закохалися вперше? Хто пам'ятає? Чоловіки особливо, хто пам'ятає? На що ви були готові? Заради любові, заради неї. Неважливо, заради неї, давайте скажемо так. На що ви були готові? На все. Дивіться, друзі, земна любов, котра навіть і не є, можливо, любов, а скоріше хта, є таке слово, бажання, страсть. А? Пожерливість. Друзі, оця от єдина річ, вона штовхає нас на такі речі. Скажіть, будь ласка, усвідомлення Божої любові, до чого нас воно може привести? Я навіть собі не уявляю. І знаєте, як церква, я б хотів, як пастор нашої церкви, я б хотів дуже, щоб кожен в цій церкві, друзі, ми усвідомлювали. Знаєте, багато доводиться чути: пастор, а чому тоді оця людина не служить? А чому тоді оця людина не служить? Послухайте, не важливо, хто служить, хто ні. Важливо, з чим ти зустрівся. Важливо те, з чим зустрівся саме ти, друзі. Ось це є найважливішим. Але, звичайно, що, друзі, все починається з Божої любові, нею ж все має закінчитись. Тобто, любов Божа настільки зцілює нас від любові до самих себе і цього світові, що ми починаємо служити Богові. Ми починаємо любити інших. Знаєте, я для вас хочу прочитати одне місце з Біблії також. Псалом 35, 10 вірш. Написані такі слова: «Бо в тобі джерело життя». В твоїм світлі ми бачимо світло. Слухайте, друзі, ще раз. В твоїм світлі ми бачимо світло. В твоїй любові ми бачимо любов.
В твоїй любові ми починаємо любити. Друзі, коли ми стикаємось, реально стикаємось з Божою любов'ю, як перевірити це, чи стикнувся ти? Просто скажи собі, чи здатний я служити людям, які не здатні мені нічим дати взамін, нічого дати взамін. Якщо ти не відчуваєш цього, тобі треба знову і знову поринати в цю любов. Знову і знову зустрічатися з ним, просити відкрити Бога, Бога просити відкрити цю любов для тебе. Тому що коли ти зрозумієш, коли ти відчуваєш цю любов, я скажу вам так відверто, ви знаєте, інколи, коли ти пастор, ти приходиш до якогось, ну, певних періодів свого життя, коли, тут скажу так, приблизно це виглядає так. А, це є така історія, хто знає, прокидається син і звертається до мами зранку і каже: «Мама, що? Я не хочу йти в школу, там діти злі, вони завжди там ругаються, вони завжди лаються, вони ніколи не вдячні» і так далі. Мати вислухала, слухала і каже: «Синок, ну треба йти, ти ж директор». Розумієте, друзі, кожен з нас, коли ми зростаємо, ну, в чомусь, в служінні, ми щось робимо, так, повірте, мені теж іноді хочеться сказати, я не хочу йти до цих людей, бо вони, але завжди ти маєш задати собі запитання, а чому ти їм служиш? Скажіть, будь ласка, друзі, якщо ти задаєш собі запитання, ви розумієте, що для деяких людей там є тупик, там тупікова відка розвитку, там немає відповіді. Чому я їм служу? Ну, тому що так треба. Як одна, пам'ятаєте, пастирова людина сказала до мені хлопець: «Ну, ви же пастор. Чому я так вчиняв? Ну, ви же пастор». Я кажу: «Так ти що, не розумієш, що я не завжди був пастором? Я ж колись прийняв це рішення». Друзі, Бог очікує від тебе. Єдиний шанс, яким чином ти можеш, поклавши свою руку на плуг, не озираючись назад, це перебуваючи в Божій любові, відчуваючи, знаючи, усвідомлюючи цю Божу любов. Амінь. Давайте подивимось, друзі, яка є відплата, бо служіння, воно завжди має відплату. Давайте відкриємо з вами книгу «Буття», 12 розділ. «Буття», 12 розділ, з 1 по 2 вірші. «І промовив Господь до Авраама: вийди з твоєї землі, вийди з твоєї землі, від родини своєї, з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу». Друзі, чи це не було рішення служити? Він каже: «Залишай все». Все, що задовольняє сьогодні тебе, все, що сьогодні приносить тобі задоволення, він каже: «Я хочу, щоб ти це полишив. Я хочу, щоб ти це полишив». І далі, що він говорить? «І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословінням». Скажіть, будь ласка, оці благословіння, які в другій частині, в другому вірші Господь обіцяє Аврааму, він за що йому обіцяє? Через те, що він прийняв рішення залишити те, що є його. Пам'ятаєте, минулої проповіді я говорив: друзі, залишити своє місце комфорту. Бог завжди, його служіння, служіння Богові – це завжди залишати своє місце комфорту. Скажіть, що зробив Бог з Авраамом? Він вивів його на місце служіння. Він сказав: «Ти маєш йти за мною». Куди йшов Авраам в ту мить? Він знав чи ні? За ким він йшов? Чи читав Авраам посилання до Павла? В нього не було нічого. Друзі, ще навіть не було книги «Буття» в той час. Нічого не було. Він просто чув якийсь голос. Ось чому Бог каже, він каже, що Авраам повірив, і це стало, Бог каже, я дав йому це за праведність. Тобто він привів, він сказав: «Я хочу, щоб ти мене вів». Він пішов за ним, він зробив цей крок. Скажіть, будь ласка, чи знав Авраам, куди він прийде? Ні. Все, що він мав, Бог сказав: «Я просто благословлю тебе». Давайте ще подивимось, друзі. Малахії, 3 розділ, 18 вірш. «І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто йому не служить». Скажіть, будь ласка, чому Бог, що, чому Бог говорить, що ми побачимо різницю між тим, хто служить, і тим, хто не служить? Скажіть, будь ласка, чому? Тому що, друзі, той, хто служить, той знає любов Божу. І така людина отримує все. Найвеличнішим, найбільшим благословенням, друзі, людини, яка служить Богові, є те, що він перебуває в Божій любові. Їй не треба доводити. Знаєте, якось ми служили в Америці, в нас була одна дівчина. Я дуже добре, знаєте, пам'ятаю, я завжди, ніколи не забуваю цей приклад. Так, в неї було дуже важке життя. Там життя було і наркотики, і насилля, ну все було, все, що тільки можна.
І вона, знаєте, така, ну, замкнена, тобто абсолютно зруйнована як особистість людина. Я пам'ятаю цю мить, знаєте, вона приходить якось там, молитва в нас чи щось було лідерське, і вона приходить, і, знаєте, біла як стіна, на ній немає обличчя навіть. Я кажу, що трапилось? І вона каже, ви знаєте, я сьогодні зайшла на заправку, і один чоловік, він так подивився на мене, що взагалі я зрозуміла все, і тепер я знаю, Бог мене не любить. Я кажу, Люба, дорогенька сестричка, він не може тебе не любити. Бо Біблія говорить, що Бог є любов. Я їй кажу, ти зрозумієш взагалі, що якщо та мить, тієї миті, коли Бог припинить тебе, перестане тебе любити, тієї миті він перестане бути Богом. Він не може тебе не любити, він завжди тебе любить. Тепер в мене, друзі, запитання слушне. Чому вона так хитається? Чому вона почала хитатися? Бо вона ніколи насправді так і не зрозуміла, що є Божа любов. Бо якби дійсно вона усвідомила, відкрилася велич і глибина Божої любові, я хочу вам сказати, коли ти поринаєш Божу любов, рани твої зцілюються. Ти перестаєш не довіряти. В тебе виникає отаке відчуття, в якому ти любиш людей, які тебе оточують. Чи це просто зробити? Чесно кажучи, ні. Це не просто. Бо любов, якби мене сказали, який синонім можна взяти любові, я б сказав, синонім любові, найбільший синонім для мене – це довіра. Любов дорівнює довіра. Любов дорівнює довіра. Це дуже складно. Бо люди, скажіть, будь ласка, кого люди підводили навколо? Ну, люди навколо вас кого підводили? Зраджували колись? Бувало таке? Легко після цього довіряти? Хтось каже так, що довіру ми дуже довго і... дуже довго йдемо до миті довіри. Ми втрачаємо за одну мить, і потім може ніколи вже не відновити цю довіру, правда? Друзі, довіра – це дуже важливо, але це є невід'ємна складова, це є зворотній бік любові. Давайте ще одне місце із Біблії відкриємо для себе. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 26 вірш. Ісус говорить, як хто служить мені, хай іде той за мною. І де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець мій. Дивіться, друзі, він каже, якщо ти любиш мене, ти будеш слідувати за мною. Якщо ти любиш мене, ти будеш слідувати за мною. Куди, в мене питання, куди йдемо? Це не є питання для того, хто любить. Бо той, хто любить, він довіряє і він йде туди, куди веде його Бог. Чому? Тому що він розуміє, що там є Господь, там є найбільше, що для мене важливо, там є Він. Скажіть, будь ласка, коли ви влаштовуєтесь на роботу, яке друге запитання ви запитуєте? Друге. Я вірю в вас, я вірю, що ви кращі. Друге запитання яке? Що по грошах? Правильно, друзі? І знаєте, мене дивує, коли віруючі люди, коли приходить мить служіння, вони кажуть, так а що мені за це буде? Ти я не знаю, будь-яке поставте. Графік роботи нехай буде першим запитанням. Але другим запитанням, що по бабках? Що по грошах там? І хтось каже, ну так це ж слушно, звичайно, ми ж маємо працювати. Друзі, окей, нехай на роботі це і слушно, але коли ти йдеш за Богом, це не є запитання. Скажіть, будь ласка, скільки Авраам торгувався з Богом? Так а що там, скільки народу буде? Скільки там по людях? 2 340 000. А давай трохи збільшимо планку. Він каже, я піду за тобою. Я піду за тобою. Окей, я йду. Він вийшов з землі свого родства. Він вийшов з своєї сім'ї. Тому... Так, звичайно, друзі. Я вам хочу сказати, ви знаєте, є багато чоловіків, які зраджують своїм дружинам, але кажуть, я ніколи з тобою не розлучився, я тебе люблю. А це як? Дуже багато вірушів ніколи не залишив ради служіння. Зараз, секунду. А що, так можна було? Ні, скажи, а що, так можна було? Я тебе люблю, я нікуди тебе не відпущу, тому я тобі зраджую. Друзі, ви зрозумієте, ні, серйозно, я вам хочу сказати, серйозно, зрозумійте, ще раз хочу сказати, служіння – це є невід'ємна частина, давайте так, давайте піднімемо планку зараз. Коли людина, яка пізнала Божу любов, не служить Богові, я вам хочу сказати, вона, як сказати, осознана,
Свідомо. Вона свідомо відштовхує Бога. Ну, давайте, да. Друзі, я запрошую вас на біблійну школу, яка в нас почнеться. Якщо вам так вважається, що це є служіння, приходьте, ми вам покажемо, яка різниця між служінням та неслужінням. Що таке є служіння, окей? Бо про це можна, це інша взагалі тема. Бо так можна говорити, друзі. Я вам хочу сказати, можна сказати, той факт, що я говорю Ісус Христос Господь, я теж йому служу. Да, ну, я хочу вірити, давайте так, я хочу вірити, що зараз тут присутні інші люди. Можливо, я ідеаліст, але дайте мені їм бути, будь ласка. Я хочу вірити. І так, друзі, на цьому шляху перемоги Божої в служінні, спочатку самого себе, а потім і взагалі свого життя, є різні стадії. Ось перша стадія, друзі, давайте вам трохи, на жаль, немає екрану, потім ми скинемо в чат вам. Перша стадія, друзі, це пізнання Бога та довіра. Ви знаєте, пізнання Божої любові починається з пізнання Бога самого і довіри йому. Знаєте, я б сказав так, скажіть, будь ласка, коли мама дає дитині щось їсти, дитина робить отак, дивіться зараз уважно на мене. Дитина пробує чи ні? Вона довіряє, правда? Вона довіряє. Пам'ятаєте, Ісус каже в Євангелії від Іоанна, коли навіть, якщо на ваш отець він сердитий, чи дасть він вам камінь замість хліба? Чи дасть він вам змію замість риби? Чи дасть він вам отруту замість води? Ні, ніколи, друзі. Так от, перше, найбільше поглинання, ну, скажімо так, поринання у Божу любов відбувається з того, що пізнаючи Бога, ми починаємо йому довіряти. Знаєте, хтось каже, християни, ви як сліпі котята, ви довіряєте. Так, я довіряю. А без цього неможливо бути християнином. Ти не можеш, ти маєш довіряти, ти не маєш втратити, ти не маєш перетворитись на життєвого цінника, знаєте, цинік, який нічого не вірить, який нічому не довіряє, для якого все таке, ну, все зрозуміло, так, я вас прошу, все зрозуміло. Послухайте, не все зрозуміло, не все ще зрозуміло. Друга, друзі, стадія на цьому шляху, це є глибока і прониклива вдячність серця. Я завжди пам'ятаю, як пастор Валя, вона завжди каже це прославлені. Послухайте, ми служимо Богу не тому, що він зробив щось для нас, а тому, що ми вдячні за те, що він зробив. Послухайте, це є різниця. Бог може для вас дати, ну, наприклад, якщо вам зараз подарували б, наприклад, я не знаю, там, машину якусь дорогоцінну, ну, якусь коштовну машину, хто з вас був би радий? Я вас здивую, друзі, але після 10-ї, ну, подарованої так машини, ви вже перестаєте дивуватись. Втрачається вдячність. Знаєте, що таке, друзі, любити Бога і пізнати його любов? Це коли ти пожиттєво вдячний йому лише за одну річ, за те, що він прийшов в твоє життя. Просто за той факт, що він на хресті помер за тебе. Ти вдячний йому. Ти маєш бути вдячний йому. Знаєте, дуже іноді буває дивно чути від віруючих людей, а що Бог зробив для мене? А що ще він має зробити, скажіть, будь ласка? Що ще він має зробити, щоб в тебе почалась вдячність? Щоб в тебе відбувалося, щоб ти, ну, щоб в тебе була сповнене серце, сповнене вдячністю до нього? Що ще має відбутися, скажіть, будь ласка? Я чесно вам скажу, більш нічого. Він все вже віддав, це є любов. Третє, друзі, на цьому шляху третє буде у вас, це свідоме рішення служити. Ви знаєте, рішення служити, це є свідоме рішення. Таке саме рішення, яке відбувається, я пам'ятаю, дуже-дуже добре. Знаєте, я вірю, що любе, будь-яке батьківство, воно має бути свідомим. Я дуже добре пам'ятаю, як ми одного разу, ми одружилися, і це був другий рік, ну, ще не два, ще було рік там з чимось, да? І я пам'ятаю, як прийшла мить, коли ми сидимо якось з дружиною, ще в маленькій тій квартирці, пам'ятаєш, однушка наша, ну, гостінка, ми сидимо, я їй кажу, знаєте, от ввечері все класно, все добре, ну, давайте так, класна їжа, класна ніч, класний день разом, ну, все супер. І знаєте, ми сидимо ввечері, якось я кажу, слухай, чогось нам не вистачає. От, ну, я не знав ще когось, а я кажу, ну, чогось не вистачає, от, ну, чогось не вистачає просто. І тому, що чогось не вистачає, ти починаєш розуміти, в тебе приходить свідоме рішення, тому що я хочу подарувати життя іншій людині. Ми хочемо подарувати життя, ми про це говорили. Це, знаєте, не відбулося таке, о, я вагітна. Ні, ми потім знали, що ми будемо вагітні, тому що це було свідоме рішення, тому що ми сказали, ми хочемо щось зробити. Послухайте, друзі, рішення служити має бути свідомим. Це не має бути емоційне рішення. Всі служать, і я піду. О, таке благословіння у служащих. Ой, і я піду служити. Ні, це має бути свідоме рішення, коли ти розумієш, що ти йдеш робити те, що ти маєш зробити.
Ти будеш робити те, що ти маєш робити. Що тебе очікує на цьому шляху? Різні речі. Але ти маєш це усвідомити. Далі, шлях служіння Богові довжиною в решту життя і довіра і пізнання серця Бога на цьому шляху. Друзі, служіння – це завжди благословенно, це завжди круто, це завжди класно. Але ніколи не забувай, ви знаєте, я хочу, друзі, давайте зачитаю вам спочатку Євангеліє від Івана, 14 розділ, 30 вірш. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Та щоб світ зрозумів, слухайте уважно, що я люблю Отця, і як Отець наказав мені, так я і роблю. Ще раз послухайте, він каже, князь цього світу нічого не має в мені. І далі він пояснює, чому? Тому що він каже, я люблю мого Отця. Слухайте, якщо ви дійсно хочете зберегти своє життя від впливу цього світу, єдина річ, дієва, впливова, потужна річ, яка працює, це є служіння Богові, яке починається з любові. Дивіться, що каже Христос тут? Він каже, я люблю Отця, і як Отець наказав мені, так я і роблю. Я люблю Його, тому Він наказує, я роблю. Він наказує, я роблю. Скажіть, будь ласка, з чого починається? Я Його люблю. Що за цим слідує? Тому, як він наказує, я і роблю. Що таке служіння? Ще раз хочу сказати, це є прояв, це є підтвердження, це є вияв розуміння, усвідомлення Божої любові. Але дуже важливе одне коригування хочу дати. Друзі, будь ласка, ніколи не намагайтеся замінити відносини з Богом служінням Богу. Знаєте, є багато людей віруючих, які на превеликий жаль кажуть, о, ви знаєте, я для Бога стільки зробив. Хочу вас одразу попередити. Бога аж ніяк не вражає, скільки ви для Нього зробили. Більше вражає Його, скільки ви зробили разом із Ним. Ще раз. А? Ну, для нього треба, але треба робити це з ним разом. Тобто, я написав собі так, служіння Богові ніколи не замінить і не може бути вищим за самого Бога і ваше життя з ним. Тобто, наше життя з ним, друзі, і це проявом, точніше, наслідком нашого життя із Богом є служіння Богу. Ми маємо це зробити, і на цьому шляху ми ніколи не маємо забувати, який він. Ви знаєте, є багато людей, я пам'ятаю, можливо, хтось з вас пам'ятає, хто можливо, знав, Саша Раганов такий колись був хлопець. Хтось знав його? Так. Я пам'ятаю, це був така, от послухайте, це така дивна історія дуже. Був одний хлопець, він був наркозалежний в колишньому житті, прийшов до Бога, і Бог його змінив, зцілив абсолютно, ну повністю. Він подарував йому потім і родину, гарна, яскрава така, ну, дружина, класно, все. І він почав служити безпритульним дітям. Наприкінці 90-х, початок 2000-х років, ці діти, вони спали, пам'ятаєте, в люках каналізаційних, на трубах з гарячою водою. Я пам'ятаю, якось він привів в притулок одного хлопця. В нього, от послухайте, це просто така, це треш. Він прийшов, бо в нього права почка, права нирка, вона зварилась за живцем. Він заснув на трубі з гарячою водою, з кип'ятком. Точніше, її не було, його не було, потім дали кип'яток, і в нього вона зварилася нирка живцем. Він мало не помер. Він привів до притулку, багато дітей, більше 500 дітей він привів. І якоїсь миті він почав таким, знаєте, став професійним служителем Божим. Він припинив свої відносини з Богом, і потім він почав знову вживати наркотики. І це було так, знаєте, це дуже дивно було. З одного боку він служить цим дітям, віддає самого себе, а з іншого боку він наркотики, бо немає Бога. Послухайте, скільки б ти не робив для Бога, якщо ти почнеш робити одного дня це без відносин із ним, це є утопічно. Тобто це призведе до... Це білет в один... Це квиток в один кінець. І він помер, і він наприкінці, друзі, він помер, на жаль. Від наркотиків. Слава Богу, останньої миті він прийшов до себе, і він там, ну, промовив молитву каяття, вже в реанімації, але це вже 27 років. 27 років. Яскраве, коротке, але яскраве життя. Але, друзі, без Бога ти не можеш служити йому. Ви зрозуміли мене. І так, швидко давайте, закінчуючи це, хочу вам сказати, як стати на цей шлях служіння. Є чотири прості поради, дуже прості поради, але я дуже хотів, щоб ви ці поради... Аня, ви зробили якісь слайди, да? Якщо є, да, надсилай, будь ласка, в чат, дивіться в чат зараз. Перше, друзі, пізнай Бога таким, яким він є. Нехай відбудеться твоя зустріч, проси Бога про це. Ви знаєте, на превеликий жаль, одна з причин, чому, те, що говорив пастор Іван, чому це відбувається, ми стикаючись з Богом, ми хочемо бачити в ньому
те, що нам треба бачити, те, що ми хочемо бачити, а не те, яким він є. Хто пам'ятає історію про зустріч Мойсея з Богом, коли Мойсей говорив з Богом, він каже: «Я хочу побачити тебе». Що він просив його? Я вам прочитаю. Вихід, 33 розділ, 18 вірш. І він, Мойсей, відказав Богові: «Покажи мені славу свою». Ви знаєте, він захотів побачити Бога не таким, яким всі його знають. Він захотів побачити Бога таким, яким він є. І ось це найбільший виклик, це оця, ну, скажу так, це точка, з якої починаються проблеми у багатьох християн. Коли ми приходимо до Бога, він нам потрібен як цілитель, він нам потрібен як благословитель, він нам потрібен як там звільнювач і ще щось. Але, друзі, він, це тільки частина його. Але який він? Що? Ну так, да, але який він є, друзі, це дуже важлива штука. Тому просити Бога, побачити його таким, яким він є. Господь, який ти є? Який є ти? Ви знаєте, зараз в Україні є війна. І от я вам казав на початку, да, хтось каже, ви ці, там, типа, стали надто патріотичні. Ви знаєте, чесно вам скажу, друзі, я не знаю, яким треба бути. Я не знаю. Єдине, що я знаю, коли ти зустрічаєшся з Богом, коли ти зустрічаєшся з його бажаннями, виникає таке зворотнє бажання бути таким, яким він є. Тобто чинити те, що чинив би він, відноситись так, як відносився би він. Знаєте, мені дуже складно уявити зараз, що Ісус Христос ось в цій війні, він би казав: «Ну, ви знаєте, не все так однозначно». Ну, мені складно це уявити, чесно. Я навіть не можу собі це уявити просто. Я розумію, в нього було, ну, чітке відношення. Пам'ятаєте, мабуть, що найтолерантніша відповідь Христа була, коли, пам'ятаєте, спитали, кому віддавати податки. Що він сказав? Знаючи, Біблія говорить, знаючи їх підступність, він відповів: «Тоді віддайте кесарі кесарєво, а Богові Боже». Це була найтолерантніша відповідь Христа за все його служіння взагалі-то. Така, наймиролюбніша. А врешті випадків Христос був досить однозначним. Він досить так однозначно говорив стосовно свого відношення і так далі, і так далі. Окей. Друга річ, яка допоможе нам йти цим шляхом. Намагайся бачити на шляху пізнання Бога, саме Бога і його шлях, а не свої відчуття і бажання. Ви знаєте, є така, ну як, вибачте, скажу, така, знаєте, фальшива річ, фальшиве, хибне уявлення. Бог, пам'ятаєте, написано, що желання дарує нам Господь. І є таке хибне уявлення, фальшиве уявлення, коли люди кажуть: «Ну те, чого хочеться мені, мабуть, що хоче цього Бог, бо він же ж дав мені оце бажання». Ой, друзі, це не, шлях не туди, повірте мені. Друзі, ми маємо знайти бажання Бога, чого хоче Бог. До речі, однією з ознак, одним з індикаторів дійсно пізнання Бога є прагнення твого серця пізнавати його бажання, а не намагання пояснити йому свої бажання. Дитина, немовля, пояснює Богу, чого хоче воно. Зрілий християнин питає Бога, чого хоче він. Ще раз, немовля. Скажіть, будь ласка, коли немовля плаче? Коли йому зручно, правильно? Коли є потреба? Чи коригує він, будьте здорові, чи коригує він ці бажання із графіком мами? Ніколи. Так само, друзі, християнин, коли ти немовля, ти: «Боже, я хочу цього». Але ні, Господи, якщо ти дійсно хочеш служити Богові, ти маєш питати: «Господи, чого хочеш ти? Які в тебе є бажання?» Третє, друзі, що важливо на цьому шляху, це тримай серце відкритим для згоди. Ви знаєте, я хочу вам сказати, є багато людей, наприклад, хто з вас колись спілкувався з людиною, знаєте, починається спілкування, спілкуєшся, наприкінці кажеш: «Ну що ти зрозумів?» Він каже: «Ну, кожен з нас залишився при своєму». Питання, навіщо тоді ми говорили? Мати своє серце відкритим для згоди. Ви знаєте, друзі, тільки коли ти довіряєш, тоді ти дозволяєш собі тримати серце відкритим. Я нагадаю вам історію одну. Це перша книга царства, або перша книга Самуїлова, 3 розділ, 9-10 вірш. Бог почав говорити з Самуїлом. І сказав Ілій до Самуїла: «Іди лягай, і якщо знову покличе тебе, то скажеш: говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». І пішов Самуїл, та й ліг на своє місце, і вийшов Господь, і став, і покликав, як перед тим: «Самуїле, Самуїле!» А Самуїл відказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». Ви знаєте, друзі, слухати – це дієслово з наслідком. Слухати – це означає, я маю своє серце, тримаю своє серце відкритим, і що ти говориш, я піду і буду це робити. Це те, чого очікує Бог від кожного з своїх служителів. Він не очікує від нас, друзі, знаєте, не спати ночами.
Він очікує від нас згоди нашого серця. А чи будеш ти спати ночами, чи ні? Він знає, яким чином зробити все. Він краще знає. Хто з вас довіряє, друзі, що Бог не хоче, щоб на шляху служіння ти помер від передвтоми? Я це знаю. Коли ти робиш це служіння своїми силами, коли ти намагаєшся зробити це служіння сам по собі, хочу сказати, скоріш за все, ти там будеш виснажуватись дуже багато. Але коли ти робиш це з ним, коли ти починаєш це зранку з ним, в день ти робиш це з ним, і вночі ти, ввечері ти дякуєш йому за те, що він був із тобою, хочу вам сказати, друзі, єдине, що тобі треба, тримати своє серце відкритим. І четверта річ, дуже слушна, мені здається, Євангелія від Луки, 17 розділ, 10 вірш. Та і ви, коли зробите все вам наказане, коли ви зробите це служіння, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні були зробити. Четверта річ, друзі, бережи своє серце на шляху служіння Богові. Знаєте, є багато віруючих людей, коли в них щось відбувається в служінні і виникають певні результати, в них починає трохи потроху, знаєте, так з'їжджати дах. Їм починає здаватися, що те, що роблять вони, це те, що робить сам Бог. А потім в якусь мить вони починають вірити чомусь, що без них Бог взагалі нічого не робить. І те, що роблять вони, це те, що буде робити Бог. Це те, чого бажають вони, Бог буде робити. Послухайте, друзі, що б не відбулося на твоєму, в твоєму житті, якщо ти дійсно хочеш не злетіти із шляху служіння, завжди тримай своє серце таким. Що б не відбулося через тебе в твоєму житті, Господь, це ти. Я не маю до цього жодного відношення. Бо єдине, хочу вам сказати, друзі, що ми можемо гарно робити, це зламати щось. Коли ртучик приходить з викруткою, я завжди питаю, що ти хочеш зробити? І коли він каже, я хочу полагодити щось, у мене трохи обличчя стає білим. Бо я розумію, що він зараз налагодить так, що це все, абсолютно. Нещодавно мені треба було там змінити, як буде лампочка? Лампа, да? Треба було замінити лампу, там, ну, світильник один. Я не знаю, і знаєте, я так, його намагаюся крутити, а він не крутиться. І я розумію, що зараз, якщо я трохи ще сили додам, то він закрутиться, але, ну, викрутиться, а потім не закрутиться взагалі вже нічого. Бо я зараз його викручу з проводами разом, з дротами. Я починаю думати, Господи, що робити? Я, слава Богу, Бог дав мудрості, я взяв викрутку, відкрутив там два шурупчика, так зняв його, потім дивлюсь всередину, ага, он там різьба. Я почав вже викрутив правильно. Так от, друзі, я хочу сказати, якщо ти робиш без Бога, то, говорять, дурна голова ногам покоя не дає. Якщо ти робиш щось без Бога, ти завжди буде заносити. Є така, на превеликий жаль, є така річ. Знаєте, ну, ти стаєш, ти дуже ризикуєш стати професійним служителем. Професійний служитель, який все розуміє, все знає, і все вже ок, і ти вже все просто там. Ну, щоб ти не вигадав собі, Бог буде з тобою поруч. Ні. Іноді Бог буде робити інші речі. Бог буде робити не так, як хочеться тебе, тобі, лише тому, що він хоче, щоб ти усвідомив, що він робить іншим чином. Ніщо. Скажіть, будь ласка, чи був Мойсей Божим служителем? Був? Гарним служителем був? Тоді в мене питання, чого він не війшов в землю, в обіцяну землю? Бо якось на шляху свого служіння він зробив по-своєму. Пам'ятаєте, Бог сказав, не треба бити. А він взяв і ударив в скалу. Бог каже, за це ти не війдеш в землю обітовану. Так от, друзі, завжди май своє серце смиренним, завжди май своє серце відкритим, зламаним перед Богом. Давайте зараз помолимося. Я думаю, слушний час для того, щоб помолитися. Я хочу просити сьогодні, щоб кожен з нас зараз, молячись, щоб кожен з нас, ми звернулися до Бога і просили Бога, щоб він відкрив нам його розуміння, усвідомлення служіння. Щоб він відкрив нам шляхи його любові, служіння, яке відбувається в його любові. Дорогоцінний Батько Небесний, ми сьогодні дякуємо тобі, ми славимо тебе, величимо тебе, Господи. Ми вдячні, дійсно вдячні тобі, Господи, за те, що сьогодні ти чуєш нас, сьогодні ти спілкуєшся із нами, сьогодні ти говориш наші серця. І
Боже, я прошу Тебе сьогодні, даруй нам дійсно Твоє усвідомлення любові, даруй нам, Господи, розуміння, Твоє розуміння, Твої шляхи, Господи, служіння, даруй нам, Господи, дійсно підведи кожного з нас до тієї миті, до того рішення, Господи, яке дійсно змінює все, рішення служити Тобі, рішення, Господь, за яким ми дійсно входимо, за яким ми увійдемо, Господи, і у служіння, яке є Твоєю перемогою, Божою перемогою, яке є шляхом Твоєї перемоги. Я дякую Тобі, Господь, сьогодні. Я прошу Тебе, Господь, Ти говори, дорогоцінний Дух Святий, говори в кожне служіння, говори в кожне серце, говори в кожне серце кожного з Твоїх дітей. Господи, ці слова, ці відкриття про Твоє служіння. В ім'я Ісуса Христа я дякую Тобі і славлю Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Ну що ж, друзі, я думаю, що сьогодні таке, знаєте, є над чим замислитись, правда, в цьому? Після цієї проповіді. Я хочу ще просити кожного з вас, почніть це переслуховувати. Нехай Бог говорить ваші серця і потім на протязі цього тижня. Амінь.